Це новини на Суспільному. У студії ведуча Андріана Курта. Жестовою мовою перекладає Лариса Цибуленко. Вітаємо. 125 мільйонів гривень – така вартість збитків унаслідок негоди на Закарпатті. Йдеться про зруйновані дороги місцевого та державного значення, берегоукріплення, дамби та мости, розповів голова ОДА Олексій Петров. Які збитки повінь нанесла будинкам і дворогосподарствам, наразі невідомо. Їх підраховуватимуть спеціально створені комісії на місцях. Найбільше 23 червня підтопило, за словами речниці ДСНС «Край» Наталії Батир, Рахівський район. Деталі дивіться в сюжеті. Траса Мукачево-Львів-Рогатин у присілку Кивелів поблизу Ясіня на Рахівщині. Внаслідок підняття рівню води течія річки Чорна Тиса розмила берег під дорожнім покриттям і 30 метрів дороги обвалилось. Було підтоплено внаслідок того, що переливи річок були дорожні полотна в Рахівському районі. Тут у нас в 5 ділянках дороги державного значення Мукачево-Рогатин-Львів був обмежений проїзд, тобто автівка там не дозволялась проїжджати. Однак вже на ранок вода зійшла самоплином і подальшому дозволено проїзд по всім автошляхам Рахівського району, тобто Рахівщина вже від світу не відрізана. Єдиною проблемною залишається ділянка – це між населеними пунктами Кваси та Ясіня, поблизу урочища Кивелів. 24 червня біля провалля чергують поліцейські. Рух автотранспорту здійснюється лише однією смугою. На місці працюють працівники поліції, які слідкують за дотриманням правил безпеки дорожнього руху. Ясінянський сільський голова Едуард Зелінський у коментарі Суспільному повідомив, нині комісія оглянула пошкоджену дорогу, будуть оцінювати збитки та складати кошторис для ремонту. У Ясіні 23 червня ріка Чорна Тиса вийшла з берегів та підтопила 65 дворогосподарств. Рятувальники відкачували воду із підвалів та домівок селян. Найбільшої шкоди негода, за словами Зелінського, завдала у присілку Стебний. Там люди досі залишаються без електропостачання. По присілку Стебний є 15 розмивів, де відсутня дорога. Нема світла, підмило опори, впали лінії. Підтоплено до 500 домогосподарств, приблизно 5-7 хатів під знос. Розриви по дорозі у 15 місцях, нема сполучення до половини села. У селі Білин, яке також розташоване на берегах Чорної Тиси, місцеві мешканці евакуйовували селян, будинки яких затопило. Підтоплювало у нас 10 дворогосподарств і 5 житлових будинків. Молодь зібрав, організував, тобто йшли допомагати тим односельчанам, котрим потрібно було переносити через воду, тобто до більш, як кажуть, місця безпечного. Це було так до 25 чоловік. Пошкоджено один підвісний міст, пішохідний, другий підвісний пішохідний міст повністю зруйновано. 24 червня голова Закарпатської ОДА приїхав на Рахівщину та оглянув наслідки негоди. Будемо займатися відшкодуванням тих збитків, яка нанесла стихія. На сьогодні маємо зруйнування ділянок доріг державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин в трьох ділянках. Маємо підтоплені домогосподарства, близько 500, маємо зруйновані місточки місцевого локального значення, які будемо відшкодовувати за рахунок можливості і ресурсів Держлісгоспів. Вероніка Морозова, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Через паводок на Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині та Буковині учасники ЗНО з математики можуть не брати завтра участь в основній сесії. Про це сказав директор Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. Каже, якщо ви сумніваєтеся, чи зможете доїхати до пунктів тестування через підтоплення, на сайтах регіональних центрів розмістять зразок заяви про участь у додатковій сесії. У масках і після вимірювання температури так допускатимуть завтра тих, хто все-таки візьме участь у ЗНО з математики. Про це розповіла начальниця управління освіти міськради Наталія Мухамедіанова. В Ужгороді тестування проведуть у 4 навчальних закладах – лінгвістичній і класичній гімназіях, а також у 20-й і 6-й школах. 255 людей проходитимуть незалежне оцінювання в Ужгородській лінгвістичній гімназії. Наскільки готовий цей пункт до тестування, дізнавалася Ірина Олах. Медичний працівник чекає дитину вже тут зверху. Вона зупиняється тут, на цій сходинці. Безконтактним термометром ми вимірюємо температуру. Якщо у дитини нормальна температурка, дитина зараз іде собі реєструватися.
Медсестра Ужгородської лінгвістичної гімназії Вікторія Нечепорук пояснює, як пропускатимуть кожного учасника ЗНО до пункту тестування. Якщо температура перевищуватиме 37,3, то йому повторно її вимірюватимуть. У котрих від природньої є підвищена температура, значить вони тоді з довідочками лікаря приходять сюди, і ми вже знаємо, що дитина здорова. У дитинки має бути дві змінні масочки з собою, ручки, антисептик для обробки рук. Якщо дитина приходить без масочки, у нас є достатня кількість масок, щоб забезпечити кожну дитину. Всередині в аудиторії стоять літрові засоби для обробки рук. В кожному туалеті є достатня кількість паперових рушничків, антисептиків, мила для обробки рук. Помічник відповідального за пункт тестування в гімназії Михайло Русин розповідає, як учасники заходитимуть до аудиторії. Тут будуть списки тих учасників, які будуть в цій аудиторії. Для того, щоб не зближуватися, дитина стоїть там, де є налівка, інструктор здалеку дивиться, ідентифікує людину. А і тоді запускає, розсаджуються вони на ті місця, де вони повинні сидіти, бо на кожному столі буде налівка з прізвищем, ім'ям, батьком учасника. Не менше 1,20 м. Така дистанція має бути між учасниками в аудиторії. Буде задіяно 17 аудиторій. В одній аудиторії не більше 15 дітей. Офіційно початок знову у 11 годин. Але діти-учасники повинні сидіти в аудиторіях до 10:50. Від 9:45 до 10:50 будемо проводити пропуск учасників. У їхніх запрошеннях є приблизно час, у який вони повинні прийти, щоб не було великого скупчення дітей, тому що медики повинні перевірити в них температуру. Всі пункти тестування в Ужгороді готові до його проведення. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Мухомедянова. Пункти готові до прийому дітей. Вони забезпечені всім необхідним, починаючи від дезінфікуючих засобів, завершуючи засобами індивідуального захисту тих працівників, які будуть залучені в якості персоналу до зовнішнього незалежного оцінювання. Педагогічними працівниками проходиться тест ІФА на виявлення коронавірусної інфекції. Близько 300 працівників пройшли даний тест. О 10:21 Ужгородська лінгвістична гімназія надіслала повідомлення зі словом «готові» до регіонального центру оцінювання якості освіти. Так повинні зробити всі навчальні заклади, де відбуватиметься ЗНО. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному. 243 закарпатців із коронавірусною хворобою лікуються за межами медзакладів першої хвилі. Тобто це ті люди, які не перебувають в закарпатській інфекційній, не лежать в обласній лікарні імені Новака, Ужгородській міській лікарні та центрі легеневих хвороб. Таку інформацію нині в Києві озвучив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Каже, їх обстежують у районних лікарнях. Наразі Мінохорони здоров'я проводить наради, аби визначити додаткові маршрути, куди направляти пацієнтів із підозрою на COVID-19. В першому місці в нас по розгляду буде Закарпатська область, оскільки там значно зростає кількість випадків хворих на коронавірусну хворобу. Є заповненість ліжок уже серед лікарні першої хвилі і значна госпіталізація відбувається в заклади охорони здоров'я другої хвилі. За нашою інформацією, 243 пацієнти госпіталізовані уже за межами лікарень першої хвилі. Тому наше завдання, щоб туди прийшли пакет коштів з Національної служби здоров'я України і всі медики, які надають медичну допомогу, отримали надбавки, передбачені чинним законодавством. Нагадую, директорка департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біро повідомила, після підписання контрактів із Національною службою охорони здоров'я, працівники районних медзакладів, які лікують хворих із COVID-19, зможуть отримати додаткові гроші до зарплати. Сума становитиме до 300% від їхнього окладу. За добу на Закарпатті підтвердили 78 нових випадків захворювання на COVID-19. Четверо людей померли. Про це повідомила директорка департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Єлизавета Біров. За час пандемії в краї виявили 2369 хворих, померли 65 закарпатців із супутніми хворобами. Одужали понад 800.
В Україні ж за добу 940 нових випадків зараження коронавірусною інфекцією. Такі дані оприлюднив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових хворих на Львівщині. Далі йдуть Рівненщина і місто Київ. Жодного випадку зараження за добу у Херсонській області. Загалом станом на сьогодні діагноз підтвердили у понад 38 тисяч людей в країні. 1051 пацієнт помер, кожен другий інфікований одужав. Громадський транспорт не їздитиме в Ужгороді з 27 до 29 червня. Це вирішили нині на комісії з надзвичайних ситуацій у міськраді, каже міський голова Богдан Андрієв. Тож автобуси не курсуватимуть цієї суботи, неділі в День Конституції, а також у понеділок 29 червня, оскільки він неробочий. Докладніше про це ми розкажемо нині у випуску о 19-й. Не пропустіть, на все добре.